бал, скільки друзів на свято зібрав. Хай всі сміються, танцюють, співають і на дива з нетерпінням чекають. Хай дзвінко музика лунає, скорій ж до наш святковий зал. Сюди всі гості, починаєм наш новорічний карнавал! Дуже мила і гарненька. Сьогодні в нас чудове свято. Гостей зібралося багато. Бо Новий рік іде до нас. Його чекає кожен з вас. А щоб ялинка засіяла, щоб весело всім стало, скажемо разом. Раз, два, три. Йдемо в добрий чарівник. На річках сильні мости, в білих шапках всі хати. З Новим роком всіх вітаю, і дорослих, і малих. Щастя злагоди бажає, днів погожих та ясних. Від душі прийміть вітання, найкраще побажаю. І здоров'я жити всім, і дорослим, і малим. І ялинка в добрий час прийшла знову до нас. Сяє вогниками зал. В нас сьогодні карнавал. Як поглянем на ялинку, замилуємося хвилинку. І у цю святкову мить дружна пісня задзвенить. Цього свята люди всі, і ти, і я, що в цю мить нам побажати, мрія в кожного своя. Щастя тобі, щастя мені, щастя всім людям на землі, хай буде мир і квітнуть усмішки дітей. Свято нас єднає всіх, ну ж за руки
З Новим роком я вітаю, щастя від душі бажаю, щоб цвели неначе квіти, щоб несли вам втіху діти. А ще зичу вам усім, щоб в добрі купався дім, щоб жили ви у здоров'ї, мирі, злагоді й любові. З Новим роком!